Ми вже більше року не отримуємо кредитів Міжнародного валютного фонду. І я думаю, що, можливо, це й добре. Чим менше отримаємо, тим менше віддавати треба буде. Треба не ходити з простягнутою рукою і чекати кредитів МВФ, а треба створювати робочі місця для своїх українців. Треба, щоб люди мали в банку кредит під 3% можливість взяти і розвивати свій бізнес. А не ось я днями був на Херсонщині, стоять із 6:30 ранку, жіночки 70 років, по 40 років трудовий стаж, у них пенсія 1000 гривень. І тому вони 6:30 ранку стоять, цибулю збирають, щоб заробити собі на прожиття. За мішок зібраної цибулі по 5 гривень їм платять. У день вони можуть зібрати 15-20 мішків. Це 75-100 гривень у день зароблять на тій цибулі. А сонце там таке жаре, що потім, коли інсульт чи інфаркт довбане, то треба буде заплатити стільки грошей, що за все життя не заробили. І тим бабушкам і дідушкам 70-літнім, херсонським, полтавським і одеським і всім іншим, до лампочки кредити МВФ. Люди хочуть мати нормальну пенсію, люди хочуть, щоб їхні діти, онуки мали нормальну зарплату. Чи буде це, якщо ми не змінимо радикально свою політику, грошово-кредитну, економічну політику, політику боротьби з корупцією? Ні, не буде. Ну, дивіться, про те, що закупівельні ціни у нас вкрай низькі, ми знаємо давно. На сільськогосподарську продукцію. Натомість приходимо на ринок, вони ціни з року в рік зростають. У нас часник, мабуть, золотий, гречка золота, помідори, яких зараз не знають, куди дівати, 25 гривень коштували, там ще вище доходило. Ну що, складно навести лад? Це золоті, шановний пане Сергію, у магазинах для дітей, як спальні. Я ж про це і кажу. Для жителів міст. А для селян вони не золоті, а вони плачуть. Сьогодні збирають такі врожаї. Ми майже 60 мільйонів тонн ранніх зернових у цьому році збираємо, а ціни на продукти харчування копійчані. Чому? Пане Олеже, тому я що перепрошую. Посередники, які у селян забирають за копійки, а нам з вами продають за золото. Ціни на сільськогосподарську продукцію нашу низькі, тому що відсутня державна політика підтримки національного виробника загалом і сільськогосподарського виробника зокрема. У цьому році ми зберемо за прогнозами майже 60 мільйонів тонн ранніх зернових. Більший врожай, ніж минулого року. Але селяни, маючи такий феноменальний врожай, плачуть, тому що ціни на нього немає. Сьогодні вартість пшениці 2-3 класу десь в діапазоні 3300-3800 гривень за тонну. При її собівартості 4200. Для того, щоб повернути селянам кредит, який вони взяли на посівну компанію, вони мають продати весь врожай. Перекупники їм ставлять умову. Або ти віддавай за цю бросову ціну, або плати за зберігання і сиди до нового року, чекай, поки буде ціна на врожай. Тому ми вважаємо, що має бути відповідна державна політика підтримки національного виробника. Тому що, коли грошові ціни на врожай наших селян, це означає, що в людей немає можливості прогодувати свою сім'ю. І потім до нас завозять китайську гречку, турецькі огірки, помідори, білоруське так зване молоко, аргентинські яблука, замість того, щоб підтримувати своїх людей. Бо кожна завезена сюди картоплина і цибулина із-за кордону – це обкрадені українські селяни. Тому ми пропонуємо, перше, повернути фермерам, сільгоспвиробникам спецрежим оподаткування ПДВ. Вони не просять пільг, вони кажуть, віддайте нам ті гроші, які ми заробили. Держава сьогодні 80% ПДВ, яке заробляє сільгоспвиробник, забирає, а має залишити йому, щоб у селянина були кошти на обігові кошти на паливно-мастильний матеріал, посівний матеріал. От зараз до зимини треба готувати поля і до нового врожаю. А коштів немає і кредитних ресурсів, як ви знаєте, 35-40% річних у банку можна взяти кредити. Наступне, селянин не може потрапити своєї продукції не те, що за кордон, а на полиці наших вітчизняних супермаркетів, бо там 90% це продукція імпортного виробництва. Тому ми вважаємо, що навіть будучи членами Світової організації торгівлі, держава має проводити протекціоністську політику підтримки відносно національного виробника. Чому селянина літр молока купують по 2,50, а у магазині 12-15 гривень півлітра молока? І то ж не молоко, а то ж бодяга розведена із порошка. Бо якщо міський житель Києва, Львова чи Одеси вип'є натуральне сільське
сільське молоко, у нього може бути заворот кишок, бо він з дитинства звик пити хімію, а не натуральне українське молоко. Тому ми пропонуємо заборонити використання в молоці сої, заборонити у використання сої, пальмової олії у молочних продуктах, для того, щоб ішли натуральні молочні продукти, щоб українці їли натуральне. Крім того, ми пропонуємо переглянути, почати уряду, ініціювати переговори про перегляд угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Адже ті мізерні квоти на постачання сільськогосподарської продукції з України до країн Євросоюзу, вони є принизливі. Коли минулого року ми 500 000 тонн вівса зібрали, а до Євросоюзу без мита ми маємо право поставити лише 4 000 тонн вівса. А, наприклад, із 1 100 000 тонн курятини ми без мита можемо до Євросоюзу поставити лише 15 000 тонн. Тому ми вважаємо, що для того треба переглядати угоду, для того, щоб ми мали можливість більше продавати свої продукції. Ну і нарешті, сьогодні влада робить все для того, щоб селян довести до ручки, щоб вони за копійки продали землю. Тому що земля – це сьогодні головний ресурс нашої рідної країни. Тому ми категорично проти того, щоб продавати землю, а ми говоримо, дайте селянам, верніть ПДВ, яке вони заробляють, дайте дешеві кредитні ресурси, дайте можливість продати свою продукцію і не заважайте. І тоді ця земля годуватиме українців із покон віків. А якщо ми продамо землю, завтра всі ходитимемо батраками на цій землі. Зате наші двоюрідні брати китайці чи троюрідні араби будуть хазяйнувати на цій землі. А наші діти будуть, пам'ятаєте, як класика, чия земля Каличина, чия земля Каличина. Сьогодні у селі ні корови немає, нічого немає. Сьогодні поголів'я великої рогатої худоби в Україні менше, ніж після Гітлера, після Великої Вітчизняної війни. От до чого дохазяйнувалися. Знищено вітчизняну сільськогосподарську науку, знищено поголів'я великої рогатої худоби, свиней, курей, гусей, немає ніде нічого. А це питання продовольчої безпеки країни, починаючи від посівного матеріалу, який сьогодні закуповуємо із-за кордону, платимо мільйони доларів, замість того, щоб підтримувати свою аграрну науку. І закінчуючи дефіцитом продуктів, які нам потім будуть упарювати, як колись у 90-ті, ножки Буша на шпигані усяким непотребом, замість того, щоб їсти своє, тому що здоров'я нації залежить у тому числі від харчування. Що їдять? Їдять непотріб, їдять гімно. Потім тратять все своє життя, працюють на лікарню.